Ось ця гармата системи Данкліт-Шнайдера є, напевно, найвідомішою гарматою на всю Україну. Ну, якщо не на всю Україну, так точно на місто Київ, і кожен киянин її знає по розташуванню біля станції метро Арсенальна, тут на Арсенальній площі. Більшість киян також знають про те, що ця гармата свого часу начебто допомагала за радянською пропагандою повстанцям на заводі Арсенал, адже напроти тут знаходиться завод Арсенал, на якому виготовляли зброю, іначе повсталі більшовики тоді боролися проти буржуазної української влади. Взагалі цей постамент поставлений ще перед Першою світовою війною, і на ньому зверху стояло два козака – Кочубей та Іскра. Це козаки, котрі збунтували проти Івана Мазепи і, по суті, здали плани Івана Мазепи Петру І. І тоді царська влада Росії, звичайно, їх возвеличувала і поставила їх тут. Уже в 1918 році, коли Києвом володіла директорія, вони скинули цей пам'ятник і поставили гіпсове погруддя Івана Мазепи саме. Потім вже в 1923 році, за офіційними відомостями, наші більшовики ставлять цю гармату як пам'ять повсталим на заводі Арсенал. Хоча деякі сучасні історики стверджують, що ця гармата належала якраз військам директорії, котрі придушували це повстання на заводі Арсенал. Я не можу сьогодні достеменно і ствердно сказати, що ця гармата дійсно належала військам УНР, чи вона належала більшовицьким посіпакам, котрі розгорнули повстання тут на заводі Арсенал. Але у 2019 році була повернута історична справедливість, звідти скинута табличка, котра возвеличувала начебто цих борців за владу рад. І тут встановлена табличка, що саме 22 січня 1918 року було придушене це підле більшовицьке повстання загонами Коновальця та Симона Петлюри на заводі Арсенал. Сьогодні ми хочемо поговорити про артилерію. Багато хто з вас подумав, що ми це робитимемо у місті Київ, що незвично для хащів. Ні. Ми хочемо поговорити про історію артилерії, але ми не можемо виключно в історичній ретроспективі розмовляти про історію гармашів, про історію артилерії, коли у нас сьогодні твориться новітня історія, в якій артилерія відіграє неабияку роль. Тому ми звідси одразу вирушаємо туди, де гармашами, де богами війни пишеться ця історія вогнем та мечем. Це ж оцю переправу були бахнули, якась ракета прилетіла, але не супер велика, але точно. І в самому Сіверському міст теж чітко лупанули. Тобто це високоточна зброя працювала, що воно склало. Це ми якраз доїжджаємо до Закітного. Ага. Ми були в Закітному. На початку червня, так? Вже більші руйнування зараз по дорозі будете бачити, там обстріляли мене. Вон якраз, бачиш, машина відсвітлює і з лівої сторони торчить. А це... Це була якраз зруйнована. Тут взагалі вулицю понівечили крепко. Так, хвилин 3-4 будемо вирубати світло. Угу. Вже сам в темноті приїжджає. Так. Так, Руслан. На точці перегрузу, там де я все згружав. Тобто очікуйте, хвилин 20 я на місці. Далі заїжджаємо в самий Небалуй. Зараз мені класно все видно. Так?
Відчуття цікаві. Як кота в мішку, так? Це я завжди хлопцям говорю, запам'ятовуйте того. Це ще до минулого року логістика плюс-мінус навіть в день могла відбуватися. Це зараз Да. з розвитком безпілотних всіх все переросло в ніч і то небезпечно. Да. Без ночника тут нема чого робити. Ну, хтось їздить з світлом. Я, допустим, їжджу без світла. Чому? Тому що для того, щоб зберегти техніку і життя, і зробити безпечнішу доставку, забрати когось там, привезти. Куди ти можеш поїхати? Куди? Вначалі Сіверська потух і все, а куди він дівся, та прослідкувати далі, куди відбулася логістика. Ну, це таке. Маякую пацикам, що я наближаюсь. Напевне, це я тільки бібікаю. Це може близько біля позиції, так? Так, так. Випадаємо. Добрий вечір. Що, можна колядувати вас? Колядуйте. Як добрались? Нормально, все бачили. Прикольні краєвиди. О, тут краєвиди не Все, дякую. А може до завтра? А може до завтра. А що це таке? Вещи До Данила? Так. Все. Побігли. У нас вчора був на пляжі на сутки. Це ви вчора прямо приїжджали? Так. А після переїзду ви замахані тут ще журналістів, да? Бог спустив на голову. Да, ви якраз вовремя. Добрий вечір, пане господар. Приветствую. Вітя. Вова, ну зараз десь там в світлі познайомився, бо так ж не видно хто де. Да. Добрий вечір. Будь ласка, Що, ми зараз бліндажі можна знімати, броню це все вже, так? А, так, я думаю, Да, да. ми ж зараз прийдемо. Ви що, святкуєте, колядуєте? Ох, та ми сьогодні працювали по облаштуванню позиції працювали, тому у нас ще святкового настрою якби то немає. Ми чому вже чули від вашої команди? Але сподіваємося, що він буде. Що у вас переїзд був, так? Такий, чи як правильно вас Тільки називається? переїхали, тільки заїхали сюди. Тут цього всього нічого не було. Чай, кава, капучино? Ми вам куті привезли. Супер. Це прям по святковому, дякуємо. Сьогодні, до речі, ще унікальний вечір з кількох причин. За того, що сьогодні святвечір. Святвечір, котрий історично справедливо повернутий 24 грудня, адже понад 100 років наші території переважно святкували цей день 6 січня за непорозумінь з календарем, юліанським, григоріанським. Цю ніч ми без світла, без фар добралися сюди на позиції на Сіверському напрямку до артилеристів бригади «Рубіж», котра заснована у 2016 році за стандартами НАТО. Сьогодні боронить рубежі України на багатьох напрямках. Тобто це Різдво ми зустрінемо з ними тут, в бліндажі, покажемо роботу хлопців і розкажемо в історичному дискурсі про всю історію артилерії, нашої української артилерії. І загалом охопимо історію світової артилерії. Тож, як то кажуть, Христос і рождає. Шапка Патагонія. О, у нас модник, у нього завжди самі модні речі. Ну, да, Патагонія. Сапожки, 350 гривень. 350 гривень. Витягнемо. Да, нова модель. А ти звідки з Київської області? З Бучі. А, ще з Бучі. Де був 22-му? Отдихав. В Бучі чи ні? Ні. А де? В плену. А, в плену? Да. Я. А ти військовий був одразу? Ні, я пішов до територіальної оборони, коли почалась повномасштабна вторгнення. А, в Бучі там. Да. А довелось там в територіальній обороні повоювати чи ні? Один раз. Один раз. Да, якраз тоді, коли вони проїжджали колоною через біля Новуса, коли вони по танку, по БТРу стріляли, точніше по БРДМу пам'ятнику. Ага. То ви тоді по колоні теж дали? Дали. Що, стрілецько чи у вас щось було? Стрілецька в мене було. У нас було 3 постріла РПГ, А. 2 осколочних То щось підбили? заряди. таке? Да? 2 БМД і 1 БМП. Ще тоді інтернет навіть працював, пам'ятаю, 3 березня. Я заходжу, дивлюсь, що типа, в Бучі показують по новинам, що типа, місто звільнене, все нормально. Ну, я виїжджаю, не було нікого, а воно вже було окуповане тоді, 3 числа. Угу. І типу, я виїжджаю 7 березня, їду до свого знайомого, там йому допомога була потрібна. І вертаємося ми обратно, і нас вже доганяє ворожий БТР.
Він і тигр їхав за нами. Я остановився, подивився, ну, типу, стояв, дивився. Не їде ніхто не підходить, ніхто не вибігає. Ну, думаю, проїде. І я десь, може, метра півтора проїхав, чи так десь людей 30 вискочило на нас. З одної, з другої сторони, десь так по 15 людей. І тут сидів мій товариш. Його витягнули, мене витягнули. Позривали цю броню, руки за спиною взяли, змотали, зав'язали вірьовкою, мішок на голову, закинули на якусь техніку гусеничну і все. Кудись ми поїхали. Куди їхали, не знаю. Ну, привезли в якусь яму мене. Ми в ямі пролежали з 7 березня по 10, були допити. Допити такі, типу, били, так? Ну так. Да. Били. Ну, такі били, типу, на розстріл вели, стріляли там біля голови. І ми там сиділи, виходить, з 10 березня по 16. А мого товариша, виходить, на допиті його вбили. Вбили, розстріляли? Просто вбили. Били так, що вбили? Так, не просто били і вбили. Що ми ще його закапували потім. Жесть. І 16 числа зранку вони зайшли, кажуть, будете їхати на Большую землю. А зона жорстко теж допити чи ні? Чи там Допити були, так. Час від часу, так? Кожен день були. Кожен день допити? Рік кожен день допити? Так, кожен день. Жесть, а що вони кожен день? Вони перші 2 неділі ну, так, нормально розпитували все, там відбитки пальців були, аналізи там, ДНК робили. Брали волосся, нігті брали такі. Ого. Хахалки нас так постригли, хахалки такі пооставляли. Прийомчик був, звісно, дуже жорсткий. Так же само і перед обміном теж було жорстко. Скільки ти пробув? Рік. Рік? Потім після полону прийшов, попив вітаміни, нормально поїв, побув з рідними і пішов підписувати контракт. В рубіж одразу? Так, да, сам. Пішов одразу в артилерію. Да. Оце одразу історія. Ти тут один з історією такою? Та ну, Чи ви всі з історіями? слава Богу, вже не було таких. Та да, ми смутку нагнали. Давайте в куті краще запаримо, вам привезли. Давай. Чудово. Привітаємо вас з святим вечором. Насправді, хоч через війну почали вертатись до справжнього Різдва. Так і є. Але цікаво, це нагадує, да, це бліндаж, це ж по суті як Криївка, як УПА святкували. Різдво часто по Криївках, отак. Може під землею. Цікаво, як у них це відбувалося. Я думаю, що так само в робочій обстановці. Там здебільшого галичани, вони віруючі, там традиція. Там... 12 страв. Я знаю, що в УНР солдати тоді вояки говорили, і в УПА потім скільки штатів говорили, що Христос це рождає Україну. Вони так говорили. Я думаю, що в цій війні теж народжується справжня Україна. Так. Дві найбільші війни в історії людства артилерію окреслили богами війни. Адже після Першої, після Другої світової війни роль артилерії була надважлива, і робота артилерії виглядала приблизно так, як ось цей ліс. Пам'ятаєте всі кадри з Першої світової війни, тоді ліси на території Франції, Німеччини виглядали ось так, адже артилерія працювала таким вогняним просто валом і перемелювала все. Початок російсько-української війни 22-го року виглядав приблизно так само. Зараз ми бачимо наслідки теж тоді роботи спільно. Тут і наша українська артилерія працювала, і російська артилерія. Вони ліси перетворювалися на такі штурпаки. 19-20 століття, навіть початок 21-го століття окреслили артилеристів, канонірів, бомбардирів як боги війни. Але зараз я наберуся сміливості сказати, що російсько-українська війна змінила цей історичний хід, і артилеристи вперше не стануть богами війни. Але при цьому не слід відкидати історичний внесок у всі війни, у всю військову справу артилеристів, котрі століттями вносили, напевно, найбільший ефект у ведення бойових дій. Лише зараз, під час цієї війни, артилерія змінила свою роль на полі бою. Температура зарядів 3,8. Слухаю установки. Заряд зменшений. Заряд зменшений. Приціл. Час, Саня, секунду.
Житомир. Навестись, навестись. Навестись. Наведені. Заряджаю. Очікуємо, очікуємо. Один вогонь, один вогонь. Плюс-плюс. Давай. Постріл! Постріл. Готувати наступний, готувати наступний. Плюс. Отак працюють боги війни. Артилерія. Це тобі не площа арсенальна, але так колись завод Арсенал звільняли так само. Тепер так бороняться рубежі України з бригадою Рубіж. Оце, що зараз з рота пішло, це диявольська сірка. Маскування укриття. Запах пороху, коли артилерія з'явилася в Європі вперше, вона переносила більше, ніж такий, як урон, на психологічний тиск перезводила на бійців сторонньої армії, і тоді просто від цих вибухів падали коні, лякалися. А бійці, коли чули запах пороху горілого, вони в той час не знали, що це. Вони називали, що це диявольська сірка, яку диявол, воюючи на стороні ворога, насилає на них, і вони боялись просто цього запаху розтікалися. Так вперше, коли з'явилася артилерія в Європі в 14 столітті. Загалом історикам і науковцям достеменно невідомо, коли і де виникла артилерія, але більшість схиляються до тієї думки, що вона виникла все ж таки там, іде порох. Порох винайшли, як відомо всім, ще з шкільної програми в Китаї. І швидше всього, що в 11-12 столітті перша артилерія теж з'явилася на території сучасного Китаю, адже навіть знаходять такі кам'яні скульптурки, де зображені китайські воїни з такими наче амфорами. Адже насправді перша артилерія виглядала такі, як ручні амфори, із яких стріляли подекуди маленькими кам'яними ядрами або навіть стрілами подрібненими. Тобто така картеч розліталася. Наскільки ця зброя була ефективна, можемо лише здогадуватися, але швидше всього вона радше справляла якийсь такий психологічний тиск на супротивника. Адже навіть за свідченнями європейських вже літописів-істориків у 14 столітті, коли артилерія потрапила до Європи, до речі, невідомо абсолютно яким шляхом, чи через монголів, чи, можливо, через арабів, котрі в той час панували Північною Африкою, Іспанією. І відома столітня війна, тоді вперше там англійські, французькі війська застосовували артилерію, але це була, я знову ж таки повторюся, радше психологічна артилерія. Вона могла лише лякати в першу чергу коней, а потім і людей. І наводити цей запах диявольської сірки. На території України артилерія офіційно з'явилася у 1468 році у місті Львові, коли польський король передав туди перші гармати для оборони Львівської фортеці. Потім за декілька років вона з'являється в Кам'янці-Подільському на Поділлі. Це перших дві фортеці на території сучасної України, де застосовувалася артилерія. Це була лише фортечна артилерія, яка стояла на мурах. А за скільки воно секунд долітає десь до цілі, ви ж не чуєте, де воно там? Секунд 30-40. Ага. Що нормально летить? Може, навіть менше. Якщо вона по пряму 122 попаде напряму по танку, він знищить танк, так? Ну, звісно. Якщо осколочний, то звісно. Ага, у вас різні. Тут є кумулятивний, осколочний, так? Є кумулятивний, є осколочний, є фугасний, є агітативний. Ну, але здебільшого зараз приходиться по піхоті валити, ви працюєте. Здебільшого зараз працюємо по передньому краю, по позиціям піхоти, так, по бліндажам операторів БПЛА. Зараз, як колись там, що сотні снарядів в день такого немає. Це кілька десятків, це максимум на день буває, так? Десь так. Ну, або коли йде ворожий штурм, тоді так. І що там? Скільки ви зараз накидували? Ну, влітку саме більше це близько 150 десь так. За день? За неділю. А, за тиждень. Да. До речі, гармата Д-30, оця, на якій зараз працюють хлопці, це наймасовіша гармата Радянського Союзу, одна з наймасовіших в світі була. Там штабок на всю Африку, на всю Азію їх поставляв. Та як сказати? Ну, звісно, вона, звісно, старенька, ну, типу, роки беруть своє, але Це ваш командир, чи хто говорить, що вона як трансформер більше? Тут дуже оригінального заводу щось мало, вона вже зібрана, перебрана, да, 100 разів? як це, як Франкенштейн, так. Франкенштейн трансформер. Звісно, от, типу, є одна гармата, друга, там, наприклад, 3 гармати, складаємо одну, але щоб вона дуже гарно працювала. Тобто, скільки б ми на ній вже не працювали, не було такого, щоб вона от просто стала, все, ми не можемо працювати. Історія безпосередньо української артилерії, можна сказати, почалася в козацьку добу. Так, це вже
15, 16, 17 століття козаки здобували величезну кількість трофейних гармат. Це були московицькі гарматки, польські гармати, турецькі гармати, тобто всіх опонентів, з ким воювали козаки. Великих гармат козаки здебільшого не застосовували, вони інколи лише в деяких фортецях були, вони використовували маленькі та невеличкі гармати, котрі можна було легко собою пересувати в походах, і котрі можна було взагалі невеличкі гармати на чайках застосовувати, коли вони робили походи через Чорне море. Найбільшої потуги гармати здобули в час повстання Богдана Хмельницького, їх нараховувалося близько кількох сотень. Наприклад, коли Богдан Хмельницький почав своє повстання проти Речі Посполитої, коли вони виходили з Січі, в них тоді нараховувалося 4 гармати, а вже після битви під Берестечком козаки мали 400 гармат. І в той час дуже масово переважали поляків у кількості гармат та вмінні їх застосування. І взагалом запорізьке козацтво відзначалося на всю Європу як дуже кваліфіковані артилеристи. Козаків називали таким пішим вогняним валом. Коли вони наступали, з ними завжди був потужний вогонь. Ви навіть вже не здригаєтеся нічого. Нема такого в тілі зовсім, так? Да? Та ну ні, навпаки, коли наші гармати стріляють, то Піднесення, так? Да? на біохімічному рівні якесь піднесення. Да. До речі, ви маєте різницю? Хто ви, бомбардири чи ви каноніри? Чи ви не розбиралися в цих історичних поняттях? Цікавий аспект, не розбирався, розкажіть, будь ласка. Ну, коли старовину було, що бомбардири – це саме ті, хто здійснює наводку і постріл з гармати, а каноніри – це були здебільшого ті, хто обслуговує гармату. Перетягує, чистить, вставляє, більш це нижчий ранг у званнях артилерійських. Ну ці всі професії присутні, вони просто називаються по-інакшому. Обслуга розрахунку, командир гармати, навідник, снарядний, зарядний, заряджаючий, обслуга розрахунку рахується. Командир взводу – це старший офіцер батареї. Він виконує всі обрахунки, артилерійську розвідку. Це швидше всього бомбардир, напевно. Хоча тоді той, хто і рахував, він і стріляв. Зараз менше, напевно, такої обслуговуючої роботи, як колись було. Хоча або воно поєднується. Ну ви бачите, який я брудний. Обслуговували. І обслуговуємо, і будемо обслуговувати. Тут поза залежністю від посади. Так це не працює. Коли є робота і задача виконати максимально швидко, треба перенести БК. То ви зараз і бомбардири, і каноніри, кажу, зараз поєднується все мікс. Коли це чітко ділилось? 100% з точки зору ефективності процесу. Поняття бомбардир і канонір – це більше західні, але Російська імперія приймала багато від заходу, але цікаво, що в козацьких військах свої були найменування цим. Козаки це називали пушкар і гармаш. І це ми маємо навіть зараз просто такому в українських прізвищах. Така традиція в українських прізвищах від козаків передалася, як ми знаємо. У нас багато в Україні зараз пушкарів і гармашів. Так і є. Серед моїх знайомих, до речі, є також. В кожному селі майже, знайомі в козацьких, Полтавщина, Черкащина, заїдьте в село, ви знайдете прізвище або пушкар, або розповсюджені, правда. А слово канонір, от бомбардир – це бомбардирувати, там теж як атакувати прямо, а канонір – це ще з латині походить від слова труба. Канони – це довга велика труба. Так. Перші гармати робили, це зараз вони литі почали бути, зараз вони там з деталей складаються, а перші гармати взагалі ковалі робили латунні такі смуги, і потім їх сковували в той час ковальським методом, як сварку, і такі робили. Вони були такі, бездарні. Часто каноніри і бомбардири гинули самі, коли обслуговувалися, тому що їх розривало, розліталося на боки. І там постріл прямою наводкою максимум до 500 метрів вони могли стріляти. В тих умовах це теж надавало перевагу, небо яку, напевно. Більше радше психологічно знову повертаюся третій раз сьогодні до цього, що це більше лякало, що противника, коли в той час не бачили що там вибухів, пострілів, і коні просто падали, сідали дупами на землю, коли вони це чули. Да. І мені такий факт з Першої світової пригадався. Тоді артилерія брала кількість, тоді рахували кількість артилерії на кілометр. І я оце просто сам був приголомшений, коли я почув, що на Західному фронті, коли французи з німцями тягалися там з британцями, на 1 кілометр протяжності фронту припадало по 100-120 гармат з однієї сторони. На кілометр. Неймовірно, це дуже багато. То, що ми стоїмо, зараз тут відпрацювала гармата з боку Тещину. Яка зараз приблизно на фронті щільність гармат? Часи міняються, тому зараз, напевно, на відтинок 15 кілометрів, 10 кілометрів буде порядка 10 гармат, плюс-мінус. Гармата на кілометр. Залежить же від обстановки. Тобто, якщо обстановка змінюється, посилюється тиск на певному відтинку фронту, то виводяться додаткові гармати. Бо ж всі провода оббиті, все зруйнована земля випалена. Дуже прикро про це думати, насправді. Я теж замислююсь час від часу. Ці поля, я не знаю, коли їх можна буде засіювати. Це практично зараз нереально.
Козацька артилерія козацькою артилерією, але виключно українська артилерія, звичайно, з'являється з українською державністю. Перша українська державність виникла в 17-18 роках УНР. І тоді засновником, батьком української артилерії, як його хрестила історія, військова історія, став такий видатний військовий, можна сказати, навіть політичний діяч Роман Дашкевич. Роман Дашкевич походив сам з Галичини, і до Першої світової війни він був рекрутований до австро-угорської армії. І оскільки він був з інтелігентної сім'ї, з інтелігентної родини, був освічений, навіть австрійці його призначили тоді до артилерії, адже артилерію не могла управляти проста пересічна людина. До цього потрібні були певні знання, фах, ну і, звичайно, смикалка, інтелект. Роман Дашкевич опановує фах артилериста в австрійській армії, стає доволі крутим, потужним артилеристом, приймає участь в Першій світовій війні, але у 1915 році він потрапляє до полону російського і його відправляють в Сибір. Сидить він там до 1917 року, поки не стається більшовицький переворот в Росії. Тоді разом з Євгеном Коновальцем, відомим теж політичним діячем, військовим діячем, котрий заснував ОУН, котрий заснував УВО, котрий заснував січових стрільців. До речі, разом з Романом Дашкевичем вони повертаються в Київ. В Києві якраз вони починають засновувати січове стрілецтво. Не плутайте його ніякому разі ніколи з українськими січовими стрільцями, котрі були значно раніше засновані на Галичині. Тоді постала потреба заснування артилерії, створення артилерійських підрозділів в армії Української Народної Республіки. І саме цим зайнявся Роман Дашкевич. Там дуже цікавий шлях створення цієї артилерії. На початку мали взагалі кілька гармат, не мали гармашів. Тоді набрали добровольців в Житомирській області, в Коростишеві. Цих 30 добровольців, там хлопці по 16, 18, 19 років почали вчитися одразу на артилеристів. Роман Дашкевич кілька разів звільняв Київ. Він просувався в сторону Сарн, потім вони під Полтавою воювали. То там доблесний шлях. Взагалі, щоб детальніше дізнатися про Романа Дашкевича, раджу прочитати його книгу мемуарів, котра називається «Січові стрільці в битві за золоті ворота в Києві», де Роман Дашкевич описав цей взагалі шлях створення української артилерії. Сам Роман Дашкевич не приймав участі в придушенні повстання на Арсеналі. Симон Петлюра і Євген Коновалець приймали участь в придушенні цього повстання. І за деякими відомостями, що саме ця гармата, котра досі там стоїть, що вона першочергово якраз застосовувалася січовими стрільцями і армією Української Народної Республіки для придушення оцього бунту на заводі «Арсенал». А потім більшовики просто замінили табличку і написали, що ця гармата їм належить. А вже у 2016 чи 2018 році цю табличку знову зірвали і там поставили надпис, що це якраз хлопцям, воякам Української Народної Республіки, котрі придушили повстання на заводі «Арсенал». Це по факту була перша така артилерія, котра належала українській державності. Потім далі згадаю трішки про УПА. УПА – це повстанська армія, вона не мала регулярних, звичайно, військ, не мала регулярних частин артилерії, але там теж була своя артилерія. І на сьогодні ми маємо свою українську незалежну державність, ми маємо свою артилерію. До 22-го року це здебільшого були радянська артилерія, котра нам в спадок дісталася з Радянського Союзу, але там було дуже багато потужних різних гаубиць, мортир, чого завгодно, самохідних артилерійських установок, реактивних артилерійських установок. Але з війною після 22-го року українська армія здебільшого почала завдяки допомозі західних партнерів переходити на 155-й калібр, на артилерію, котра знаходиться на озброєнні у натівських країн. Да, ми безмежно завдячуємо західним партнерам за допомогу, адже зрозуміло цілком логічно, що без цієї допомоги Україна давним-давно програла боротьбу. Але хто з нас дивиться на Заході, зрозуміти, що цієї допомоги завжди замало. І в нашій армії доводиться зараз міксувати і стару радянську зброю, і сучасну західну зброю. Але нищити ворога, коли ти любиш свою землю, коли ти захищаєш свою землю, коли ти хочеш помститися цим потворам за ці всі злодіяння, за ті муки, котрі вони принесли на цю землю. Неважливо, яка зброя, неважливо, які методи, головне бажання або їх нищити. І це бажання ми от бачимо в хлопців, воно надпотужне. От зараз вздовж лінії бойового розмежування, лінії бойового зіткнення, можна бачити всюди такі вигоріші посадки. Вони ціленаправленно спалюються противником. Відповідно, вони так само нашими військами спалюються на ту сторону. Знаєте для чого? Для того, аби унеможливити маскування. Адже сучасна війна, напевно, як ніколи потребує маскування. Ніколи в історії людства війська так не маскувалися, як зараз. Що навіть в Другу світову війну гармати просто вистроювалися такими батареями в ряди і вели артпідготовку по площах так званих, по площадях. Кожен, напевно, з фільмів якихось художніх, документальних це чув, як арта працює по площадях. Це почалося з Першої світової війни, коли кількість гармат набула просто незвичайної кількості, продовжувалося в Другу світову війну. Ще навіть сам Наполеон Бонапарт сказав, що Бог воює на стороні тих, в кого більше артилерії. І так тривало, по суті, до цієї війни
22-го року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення проти України, і те навіть в 22-23 році росіяни мали перевагу в артилерії і намагалися працювати за старою методичкою, накриваючи площі, знищуючи все. Оце робота по площадям. З часом все змінилося. Зараз, як ми почули, артилерія стоїть в середньому одна гармата на кілометр і працює точечно. Немає оце, що гармата просто тув-дув-дув-дув батареями. Змінилося це в рахунок того, в рахунок появи незліченної кількості БПЛА і аеророзвідки, котра ще в 22-му році перебувала на такому кустарному рівні, а ще 5 років назад про неї практично ніхто не чув. І в всіх академіях артилерійських вивчали, що от гармата має виїхати, працювати. І навіть ця гармата Д-30, з якою на розрахунку якої ми зараз працюємо з хлопцями з бригади «Рубіж», вона в народі носила таку назву як кочуюча гармата, котра от постріляла і тут грузовичком, вантажівочкою перетягнули в іншу посадку, нас знову постріляла. Тобто ніхто не думав про таке маскування. Зараз маскування дійшло до такого рівня, що це ледь не одна з основних справ артилеристів, аби вижити, аби зберегти бойову машину, цю бойову гармату на полі бою. FPV, да, типу FPV долітає, можна так спостерігати. Десь там проходиш, або виходиш там просто з бліндажа і чутно, як вона виє. І такий характерний звук. Так же само, як і в ланцет. А я ж кажу, наша друг це лопата, кірка і тяпочка. Взяв, зарився, підготував місце для себе і все. Це яма для укриття особового складу. Під час обстрілу можливо відбігти від гармати, заховатися нижче рівня землі. Після опадів одразу можна піднятися і перебігти до укриття. Наприклад, ми працюємо. Не один снаряд, там не два, а там, наприклад, 8, 10 і більше. І вони вичисляють, можуть побачити. Плюс-мінус так, орієнтировочно можуть побачити квадрат. Откуда. І кинуть просто в цей квадрат, ну так, методом пальця тика. Слухайте, ти зараз став командиром, це ти в армії рік, по суті. І за рік став командиром гармат. І що з кожним пострілом є в тебе трохи це відчуття помсти за цей твій полон, за це катування? Та я думаю, вже більше позабирав їхніх життів, чим вони надо мною здівалися. Ну просто я не знаю, воно дуже важко повторити це все на камеру. Ну, ми щойно ти в бліндажі розказав цю історію півгодинну. Це окремий фільм можна зробити про твій полон, це така жесть, я чуть панічку не зловив реально. Тільки слухаючи це все, знаєш, так пройнявся. Воно може за те, що просто молодий. Скільки? 19 років тоді було. Якраз 19 березня в мене день народження. 19 березня я перший день у тюрмі був, у їхній. В Рашці там попав прямо на тюрму. Да, кашки поїв. Ну цей прийом, я не знаю, ти зараз навіть не повториш цей прийом, це жесть повна, так? Да? Так а що там, в двох словах можна сказати. Приїхали туди, собаки. Ти зараз так смішно це розказуєш, бо ти спецнази. камери відчуваєш, а там, ну ти там так розказав, що реально, ну це жесть повна. Це не то, що катування. Я коли читав мемуари шістдесятників, навіть Стуса, УПА, яких в полон брали. Мені здається, тоді вони якісь більш гуманні, навіть комуняки були, ніж зараз росіяни. Вони ж за чого це, вони ж і є, типу, що вони питали постійно за Бандеру, за там, хто він, наприклад, такий, типу, проти кого він воював, ким він був. А ти цікавився взагалі колись цим, хто такий Бандера, щось знав про це чи ні? Ну, я знаю, що він создав УПА, Українську повстанську армію. Навіть не так трошки. Він був дотичний, але він УПА не створював, так. Ну, наче я знаю, що він наче якби помер у концлагері, правильно? Ні, теж не так. Теж не так? Так, я бачу, Поняв, от люди бандерівці. Значить, не то знаю. Так, ну а так, коли вели на допити, от і Бандера, нацист. Так було. Ну, коротше, в той час, да, ж був просто за те, що в броніку ходив по Бучі. У тебе хата зараз в Бучі є все. Да. А вона під час війни не постраждала? Постраждала. Розбила хату ще? Ого, то в тебе помста реально. Получається, була. Зараз батьки продали землю. От після полону ти ж всі правила маєш не воювати, законні. Підстави. Маю не воювати. Я прийшов, от я іменно зразу захотів в артилерію піти, щоб іменно наносити такі колосальні втрати ворогу. Угу. А я ще був малий, не хотів ще тоді йти служити. Якось, типа, була робота, була дівчина, були друзі. Типа, вона, ну, я думаю, пойти на строкову службу, йо-майо. Сидіть в часті, вийти раз тому півгода на пару днів. Дівчина є, все є, типу, і туди хочеться, і туди хочеться. Там, типу, ну, якось обмеження, типу, знаєш. Після полону, після повернення, буквально місяць. Може не 30, може 40 днів. І все. Я вже пішов на військово-лікарську комісію. Взяв відношення, пішов час.
Да, цікаво, що вони тебе звинувачували, бо як всіх в бандерівцях звинувачують, УПА, про яке ти що мало знаєш. Тут за артилерію в УПА можна згадати, оскільки УПА була повстанською армією, вона, звичайно, не могла мати регулярної артилерії, щоб воювати цією артилерією, але вони мали трофейну артилерію. І за сводками НКВД, за сводками Червоної армії, вони коли боролися з УПА, вони в них конфіскували 68 гранат. Ой, 68 гармат, і в битві під Гурбами Антонівцями, в кількох битвах епізодично Українська повстанська армія використовувала гармати, але, звичайно, це не було масовим явищем, адже гарматна артилерійська справа потребує тилу, потребує логістики, забезпечення. Коли у тебе партизанська повстанська боротьба, гармати майже неможливо застосовувати, але було дуже багато мінометів. Мінометів в УПА було близько 1000, і були унікальні випадки в Закерзоні в 44-48 роках. УПА використовували реактивну навіть артилерію, яку вони затрофеїли в німців. Це були ні в німців там називалися Небель-гранати і Варф-гранати. Це якісь там 155-190 мм, якась там реактивна артилерія. Вони знайшли ці снаряди з якихось установок, їх там лупили. Лупили по червоних і по армії краєвій з цих установок. Ну, сама ж здорова вроді у німців була гармата ця Дора. Да. До речі, за розміри гармат це теж цікаво. Це ж взагалі маленька гарматка вважається, що малютка, по суті, така. Тому що в Другу світову німці зробили Дора, а вона називалася Великий Густав. Так, вона мала тільки вагу 1344 тонни важила ця гармата, ти представляєш? Пересувалась по речах, там, щоб в битві її реально застосували, там за свідченнями є один раз це точно під Севастополем, вона обстрілювала Севастополь, щоб взяти. Дехто говорить, що 2 рази, що коли Варшавське повстання німці давили, але чи це правда, чи ні. Але її, щоб пересувати, 109 вагонів потяг всяким обладнанням і обслуговували щось 7 тисяч людей ту гармату. А в Першу світову вона називалася, якщо вона мала назву, Велика Паризька гармата. Це німці це створили, німці цією гігантоманією займалися. І фронт, вона стріляла тоді на 120 кілометрів. Вона теж по рельсах пересувалася, вони тоді підтягнули під Париж і там шурували по Парижу. Французи були офігівші, тому що фронт в той час 100 з чимось кілометр фронт від Парижу. І по Парижу прилітають снаряди, вони не могли зрозуміти, що це робиться. Але це теж мало більше такий психологічний тиск. Потім з появою ядерної зброї, з появою реактивної артилерії, яка з Другої світової почала, це гігантоманія якби пішла. Нафіга будувати такі гармати гігантські. Почали більше працювати. А у вас маркер при собі є якийсь? Маркер? Да. Ні, з собою тут немає маркера. Ні в кого немає маркера, так? Да? Пошліть, може, візьмемо маркера та напишете на цьому. Я думаю, якщо буде робота, ви розпишетесь, так відправимо їм подарунку такого. Останні це були Саддам Хусейн, котрий наняв данського винахідника, і Саддам Хусейн хотів гармату зробити, якоїсь лише ствол мав понад 100 метрів довжину, яка могла стріляти на 1000 кілометрів. Він хотів там з столиці Ірака, він хотів по Ірану стріляти, по Ізраїлю, по Саудах, по всіх абсолютно. І ця гармата цілком серйозно розроблялася. В 90-му році цього розробника цієї гармати вбили. Що все, ізраїльський Мосад його вбив. І елементи цієї гармати зберігаються де зараз навіть в Лондоні в музеї. Сам фрагмент з неї. Там гармата, котра ще могла випускати на космічну орбіту якісь об'єкти, щоб вони літали. І 1000 кілометрів могла стріляти. Це була одна махіна. Це останнє в історії людства, коли пробували будувати щось таке велике. А зараз це до точечних снарядів, да, ці смарт-снаряди. Ескалібр, в москвитів це як Краснополь. Краснополь, він супроводжується Орланом. Він знаходить чітку ціль, чітку геоточечку, так. Да, вони відмічають там на квадраті, я дивився просто їхні, наприклад, канали, там типу мужик. І він, виходить, розказує повністю про всю їхню техніку, про все їхнє вооруження. З чого воно починалось, яке воно зараз, типу. І я так скажу, навіть доволі так познательно можна зрозуміти, деякі є слабкі міста в цих навіть дронів. Це який простий? 122-й. 122-й, а осколочний чи який? А він приводиться отак. Оце фугасний, наприклад. А це осколочний. Ага, коли викрутив? Да. Зняв колпачок, це, наприклад, це вже осколочний. Так закручуєш. Це вже фугасний. Щось підпишемо тоді від всіх, хто нас дивиться, від поціновувачів естетики хащу. Це мілітарні хащі, але... Оце ми підписали з Різдвом Падлюки, тобто від кожного глядача, який зараз це дивиться відео і нас. Хлопці пошлють привіт. Да, обов'язково. Москаликам.
А ви підтримуєте, ви бачили, які сюди заїзди, у них техніка постійно летить. Говорю, прийом. Постійно потрібні ночники і все. І буде дуже круто, якщо було просто зараз по 5, 10, 50 гривень на збір, котрий ми відкриємо для хлопців. Десь посилання отут зробимо в кутку екрану і потім в описі під цим відео. Писав. Для хлопців буде такий підгон з Новим роком і побажати, щоб війна в 25-му році припинилася і щоб ці недоумки свалили з нашої землі. Так все, тільки буде добою, зразу відправляємо. Я ще лічка, його щось так крупнено хочуть. Ну, з різдвом кома падлюки. При звертанні кома ставиться. Ага. Ну давай ще раз. А все, вже забій. Гільзи у вас латунні? Да? Здаєте? Чи що робите з ними? Чи є порядок якийсь використання буде? Здаємо і далі потім йдуть на перепаковку, Ага. на нові заряди. Типа ви їх офіційно здаєте десь в частину там далі, так? Так, приїжджає машина з частини і забирає. Все в гільзах, все в тубусах, все в снарядах, блін. А це просто хтось стояв тут раніше на позиції, так? Це вроді тубус 105-ки. А туди тими корчами десь от, ліс попали. Перша світова війна, туди можна, да, піти? Тільки бистренько. Тут в небі. Вон, дрон. Безпілотник, дивіться. Безпілотник. Крила, бачиш? Це ударний безпілотник противника. Він полетів на наші позиції, це російський ударник. Який же аж він по чому шарахне. Да. Дійсно. Ходімте перепочинемо. Або десь познімаємо ще під накриттям, під кронами дерев. Найбезпечнішим місцем роботи артилеристів є бліндажі, в яких переховується і ночує особовий склад. Адже коли починається контрбатарейка, сюди прилітає, що в принципі зараз десь по сусідніх посадочках тут почало сюди прилітати. Крім цього, хлопці для інформаційної безпеки користуються Старлінком, який є зашифрований, вся інформація в ньому ховається. Для простих людей, для таких як ми, для цивільних, для журналістів теж понад усе має існувати інформаційна безпека і захист в інтернеті. Адже інтернет – це такий теж публічний простір, де кожен з нас ходить, де кожен з нас гуляє, де кожен виставляє інформацію, де кожен проводить стріми, робить багато махінацій. Це обов'язково потребує захисту. Так як ми на фронті ходимо в броні, в інтернеті теж ми маємо мати захист. Тут ми хочемо порекомендувати сервіс, яким ми самі користуємося для захисту в мережі. Це Surfshark. Він включає в себе основне це систему VPN. Більшість користувачів інтернету розуміють, що таке VPN. Ті, хто не розуміють, можна просту аналогію привести до одягу. Тобто ви не ходите по вулиці повністю голі, ви на фронті не ходите без бронежилетів. Так само, користуючись інтернетом, ви можете захиститися VPN-ом, тобто змінити свій IP і так виглядатиме, наче ви заходите до інтернету з іншої країни. Наприклад, це дуже вагомо стосується окупованих територій, тимчасово окупованих територій Криму, Запорізької, Донецької області, Луганської і так далі, тому подібне. Або тих користувачів, котрі в Росії хочуть дивитися українські ресурси, в тому числі наш YouTube-канал Хаш, інші українські інформаційні джерела, заради своєї безпеки обов'язково повинні користуватися VPN-ом, щоб переховувати свій IP, щоб вас всякі там федеральні служби не знайшли, коли ви дивитесь цю справжню правдиву інформацію. До речі, цей VPN працює якраз на території Росії, хоча він офіційно там заборонений. Тобто він там не платить ніяких не податків, нічого, але ви можете його там використовувати і зайти на українські якісь інформаційні ресурси, європейські, західні. Для цивільних осіб, котрі там перебувають в Києві, Львові, VPN може бути корисний з простої банальної цінової політики. Купити ту саму куртку інколи в Україні коштує, до прикладу, $300. В Польщі ця куртка може бути $250-200. І це все залежить від вашої геолокації, де ви купуєте. Завдяки VPN ви можете обрати будь-яку країну, наприклад, там Австрію чи Австралію, що ви зараз знаходитесь, і ви купите значно дешевше той чи інший продукт. До Surfshark входять такі послуги, як альтернативний ID, антивірус, який забезпечує безпеку перебування вашого в інтернеті, і класна служба Alert, котра відслідковує вашу почту, чи немає на неї зламів, і саме головне, завдяки ній ви можете контролювати безпеку ваших карточок. Тому що інтернет-шахрайство зараз набуло неабияких обертів. Я думаю, кожен з вас чув про випадки, коли в людей з карточок зникають гроші. Отримавши Surfshark, ви можете в всіх цих аспектах себе убезпечити. Якщо ви перейдете за цим посиланням, котре ось тут з'являється, або посиланням, котре буде одразу в описі під відео, ви можете отримати 4 додаткові місяці за супер ціною. А також тут є дуже позитивний момент. Протягом 30 днів календарних, якщо вам не сподобається користування цим сервісом, ви можете відмовитися і вам повернуть абсолютно всі кошти. Так само Surfshark присутня цілодобова і дуже швидка служба підтримки, яка відповість на всі ваші питання, допоможе користуватися цим сервісом в мережі. Отож, дбайте про себе, ходіть, коли потрібно, в укриття, а Surfshark подбає про вашу безпеку в мережі. До бою. Плюс. Слухаю установки. Міл 543.
Котомір 56, 56, навести, навести. Заряд зменшений, приціл 3. Кутомір 56, навестись. Плюс, плюс. Зарядити, зарядити, зарядити. Наведено зарядження. Один вогонь. Працюємо ми з артилеристами в бронежилетах українського виробництва «Рарог», котрі зараз виготовляються у Львові. Але переїхали вони з Харкова на початку повномасштабного вторгнення, виготовляючи броню, коли Харків почав масово обстрілювати. А загалом почалося виготовництво цих бронежилетів ще в 2014 році з Майдану. І це реально зручний бронік, адже ви пам'ятаєте, що з 22-го року ми знімаємо відео на фронті, і ми ходили в таких стандартних журналістських, від яких спина вилітає. Я нагадую, хто дивиться наш проект давно, я мав коли серйозну травму хребта, і для мене носіння бронежилета це доволі така складна річ. Сьогодні вже тут другу добу, будучи з артилеристами, весь час в броніку це доволі важко. Якби не «Рарог», то моя б спина повністю вилетіла. Посилання на захист український, на українську броню «Рарог» можна теж знайти в описі під цим відео. Молодці, хлопці, дякую. Маскування укриття, маскування укриття. А ти вчився на геодезиста чи ні? Це тут навчився? Це? Да, а я Наводили. якраз буквально другий мій виїзд в зоні бойових дій, кажуть, їдеш наводчиком. А чого так? А я як тільки приїхав, у мене спитали, не хочеш попробувати? А я за гармату взагалі нічого не знав. Кажу, давайте попробую. Показали, розказали, кажу, прикольно. Ну тоді все, на слідчій неділі сам поїдеш. А ти того року теж мобілізувався, так? Ні, я ще строкову службу пройшов. А, ти з строчки теж перевівся? Да. О. Я в 21-му на строчку попав. Тож я кажу, що до листопада 24-го. Да, біжу. А що у вас так вийшло, що ви найстарший в колективі і заряджаючий? Саму важку роботу вам довірили. Як тобі сказати? Це зараз діло молодих, воно мені вже в житті не пригодиться. Тягати снаряди? Ні, Ні. командувати. Три заряди і один снаряд. Що? Не дохуя буде 3 заряди і один снаряд. То ми повні принесли, хай вони лежать. Це ж тягати цілими днями снаряди, це Ну та що? спина і ноги. Це нормально. Хлопці зі строчки перервалися або як попали? Пішли в чогось мобілізували, чи самі пішли по рубіж? Ні, добровольцем пішов. В рубіж самі, так? Ні. Я спочатку в одну частину попав, потім в другу, а потім це вже третя частина. Це шукали краще місце, так? Ні. Чи це там якісь? Якби частина, виходить, в Києві, я був аж в Дніпрі, Ага. в Хартії. А з Хартії вже сюди привіз. І ось зараз в артилерії чи різні? Зараз в артилерії, я тоді був в піхоті. Ого, то ви сіль цієї війни відчули повністю, так? Не особо. Не особо. Чи я зрозумів. Піхота завжди так говорить, хто прийшов саме пекло, каже, не особо. Старий воїн уже. Все нормально. Зараз розумієш як. Молодим це треба. Це їх перспектива. Зараз десь проявити себе десь. А мені що на пенсію, командир? Мені вже так допомогти. Ну, тягати, могли ж наводчиком бути, ще що ви тягаєте зі снаряди. Ні, наводчиком не, бо в мене вже зріння не то. А тягати я ще можу. Так. Ну, підказати десь, якщо що. Якщо є бажання, то прислухаються. Нема бажання. Вони зараз всі перспективні, умні. Так що не особо їм совєти нужні. Вони все і так прекрасно розуміють. Життя так учить зараз, що багато об'ясняти не треба. Що, пішли? Що ми слідуємо? Да-да, пішли. То що тоді як стріляли, збивали щось, коли ці ланцети з автомата, чи ні? Чи не чи попасти тяжко? Тяжко попадати. Якщо б низько йшов, то може і збили б. Вампір зато лягає на роздор. Да. Збивали? Да, збивали. Що там, Руслан, по чому ми стріляли?
Чому ми працювали? О, все хуйня, нам так грошей ніхто не дасть. Починай заново. Руслан, а по чому ми працювали? Жива сила противника. Нас похвалили дуже за точність, була помічена активність накопичення особового складу противника на 2 точках. Нас дуже хвалили за точність, що ми попали з першого пострілу по цілі, другий пішов туди саме, третій перенос цілі на другу точку скупчення особового складу противника. Якщо за 3 хвилини вони не встигли переміститись, то, скоріше за все, наразі вже на тому світі. О, це добре. Це добре. Це точка, де зазвичай одна з звичайних точок скупчення особового складу противника. Тобто вони бачать, що завтра буде мороз. Готуються до чогось, накопичують там. А завтра мороз передають, так? Да? Якщо вони штурмовики їх не злазяться. Так само. Ну, от ми вже, так скажімо, щонайменше завадили ротацію. Ну, у вас добре, що це тільки свіжа позиція, ви перекатили сюди, тут ще немає мишей і цього всього. Ну, хоча ми ж зараз вночі я не відчув мишей взагалі. Я в тому році з Мишею навіть фільм глянув. Я щось лежав, дивився фільм. І спина вже затекла, вирішив перевернутися, перевертаюся, в мене з голови миша пригає, я такий ніхуя собі. Нормально. Може якось в Києві побачимося. Може, життя не передбачено, ніхто ніколи не знає, де кого зустріне. Ну я був радий зустрічі. Є в планах, якщо війна закінчиться, колись відкрити свій якийсь мистецький міні-простір в Києві, щось таке. Якби підхачу, що ми там фільми показували, пиво наливали хороше. І щоб з вами за пивом там зустрітися. Бля, я по це зараз пиво випив. А не тут. Під снарядами, не? Глядачам збере. О. Щось почалась двіжуха, ну давай. Свято веселе, я нас привітало, свято найбільш кохане в народі. Я! Плетеє когось, що спіткало, будьмо веселі, всі клопоти киньмо. Дома кохання, втішаємось коханням, даймо в нас волю всім добрим бажанням. І без злоби проти ворогів стрінемо. Вечір, як дітям народу годиться, серцем одвертим і чулості повним. І цілий край свій любов'ю ми сповним. І в своїх серцях та любов заіскриться. Добріший ще буде, хто неприязний, щоб добрості вчився. Не забуваймо, все ідеї народився. Кохання приніс на всі люди. Думай, зберімось, руку тісніше. Кожна родина, як звичай, навчає, а у кого зовсім родини немає. Друге хай знайде, а самотком не дише. Жінки таки не дошкремо культури. Що до народу кохання немає, що його звичаї всі зневажає, ой, нехай буде смутний та похмурий. Святий вечір, святий. Один вогонь, один вогонь. Плюс. Постріл! Постріл. Маскування укриття. Маскування укриття. Маскування укриття. Плюс. Дякую, маскування укриття. Маскування укриття. Молодці, хлопці. Плюс, маскування укриття.